Засновниці українського бренду Гуня Project надихаються народною культурою та мріють про власну лабораторію відродження ремесел. А ще вони стали кращими дизайнерками 2020 року в Україні. Прискіпливі фахівці назвали Гуню Project відкриттям року. Вироби цього бренду дарують президентам і навіть папі Римському. Яна Панюшкіна знає про це більше. Засновниці цього популярного бренду Наталя Каменська та Марія Гаврилюк уже багато років працюють у модній індустрії. Одначе 4 роки тому вони змінили напрямок свого бізнесу і вдалися до справжнього творчого експерименту. Коли бренд стає таким комерційним, ти вже починаєш більш залежати від клієнта, від попиту, від трендів. Для мене стало нецікавим, і я не розуміла, навіщо це продовжувати робити. Дизайнерки вирушили в експедицію Україною, щоб ближче познайомитися з рідною культурою, її шедеврами та надихнутися на творчість. У нас така зібралася команда однодумців, які горіли такою самою ідеєю. Ми просто подорожували по Україні, вивчали в регіонах ремесла, знайомилися з майстрами. І в цей період ми якраз задружилися з працівниками музею, подружилися з етнографами, з істориками. І просто почали обростати такими якимись контактами, цікавими речами. А потім вони побачили її – традиційну гуцульську шубу – гуньо. І ця шуба була така неймовірна, і ми сказали, боже, це ж такий фешн, супер. І виникла одразу ідея, що треба цю шубу популяризувати і внести в місто. Якби показати людям, що це модно, і що ніхто навіть не знав про ці гуні нічого. Так, звичайна карпатська гуня з овечої вовни увірвалася в модний простір не лише України, а й світу. Вона викликала шалений захват, ручна робота, екологічність і аутентичність. А процес її народження – це майже магія. І ось було замовлення на гуню, це була зима. І я пишу нашій майстрині, каже, ось давайте зробимо гуню. Ми кажемо, не можемо, ріки стоять. І це так романтично. Я пишу клієнтці, ріки стоять, нічого не можу. А чому? Тому що гуня – це такий процес, це насправді шерсть, яку там стрижуть овець, шерсть перуть, а потім з неї ткуть, скручують нитку, і потім вже ткуть ці гуні. І завершальний процес – це стоять для цих самих ліжників і для всього. Стоять на дамбах такі валила, як колодязі з водою, де гірська вода, це їх так дуже-дуже калапуться і збиває шерсть, тому вона така стає водонепромокаєма. А, тобто вона не може її так обробити в фіналі. Та спеціальні валила, так. І тому, коли ріки стоять, вона вода не йде, тому неможливо зробити гуню. Відтак дизайнерки отримали назву свого проєкту – «Гуня Project». І зрозуміли, ця справа дійсно варта зусиль і творчості. Настільки глибока наша історія, стільки багато класних речей, які ми не знаємо. Ми якби переосмислюємо це все, ми хочемо надати саме своїм дизайнам розуміння, що ці речі вони модні, що люди в сучасному інтер'єрі, в сучасному домі – це такі речі мати класно. Нині Гуня Project – бренд виняткових речей. Його місія – це інтерпретація культурної спадщини. Дизайнерки відроджують українські ремесла та давні техніки. Це лозоплетіння, виробництво гутного скла та килимів. Є лінії виробів з кераміки, дерева. От після гуні ми з Марією вже зробили серію хусток. Ми взяли малюнки з цей склі і взяли з рушників. Також у нас були орнаменти з рушників. І ось це, наприклад, птах з рушника. Це якраз було в музеї Гончара є цей рушник. І це просто надзвичайний птах. Зараз давайте якось покажемо. Це деталь рушника, вона дуже була маленька, але ось так вона виглядає на хустинці. І це з килимів старих теж малюнок. Як гарно. Це ви бабусям замовляєте? Так, так, так. А шкарпетки скільки такі коштують? Шкарпетки у нас коштують 750 гривень. Ну це точно, як моя бабуся в'яже. Один в один. Є ще один знаменитий виріб – макітра. Саме таку подарував папі Римському президент України Володимир Зеленський під час візиту до Ватикану.
Папи Римського з цієї колекції. Ця колекція називається «Миколай». Ми взяли Миколая, зображення Миколая з української ікони на склі регіону Буковини. Теж ось перевели це, її в синій колір. Так. І в нас була така невеличка колекція з тарілки, салатнику і макітри. Макітри – це така традиційна форма для куті. От ми її зробили в кераміці і, власне, так її дарували папі Римського. Ще є колекція аксесуарів, на які надихнули дизайнерів прикраси часів Київської Русі. Наприклад, це символ сонця. Він у нас є в такому великому розмірі і в маленькому. Ось тут, якщо ви бачите, тут зображення лютого звіра. Ми його брали з печатки. Знову ж таки, часів Київської Русі. Це такий символ могутності, сили. А з іншого боку, перше зображення українського герба. А найбільш впізнаваний хід продажу – це свічки. Їх навіть продають в парфумерних магазинах поруч із косметикою від «Шанель» та «Діор». У нас немає якоїсь там комерційної цілі, ми просто знаходимо щось, що дуже цікаво нам. Це просто така історія про щось, від чого ми самі отримуємо величезне задоволення і чим нам хочеться ділитися, тому ми весь час в такому процесі пошуку і створення чогось нового.